Чи пахучку? Дівчатки, пахучка дійсно класна. Так, номер магазину. Дивіться, ви ще коли йдете, пожалуйста. Тут нельзя його не замітити. Номер магазину в нас так. Добрий день. Так, номер телефона я вам ще показую. Номер, який номер магазину? Дивіться, так, от. Номер магазину. Б-26, заходимо. Б-26. Добрий день. Добрий день. Сьогодні друга дівчатка. Добрий день. Розібрали. Нема, нема. Дівчатки. Рекламу, та люди ще краще треба. Дивіться, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Дівчатки, тут реклама рекламою. Ну, от ця Леся, оця пахучка, дівчатки, вона так в хаті пахне, я вам навіть не можу передати. Плюс, питають жидкі колготи. Дівчатки, де ці жидкі колготи? Покажи їм. Дивіться, дівчатки, жидкі колготи стоять 210 гривень. Дивіться, вони тонірують вашу ножку. Ось що, дивіться, вони отакі. Вони дійсно тонірують вашу ножку. Тут не то, що пшикалки, потім, от ці от. Дівчатки, вони, ну, тіло блистить, Наташа, лише ти. Ти вже дійсно немає. А що немає. Тут пуста вітрина? Пуста, ну нічого, зараз буде. Розбирали, вон, викладуємо товар. Ні, ну ви умнічки мої, молодці. Дівчатки, ага, ось ви отримали ось ці оці спреї, да, оці? Спрейчики, да. Дівчатки, отримали оці спрейчики в магазині. Дівчатки, все відправляють новою поштою. Ще асортимент. Пахучок. Дівчатки, да. Наташа, а я взяла, вона з кислинкою. Дівчатки, я ж таку, вона настільки пахне в хаті, що я навіть не можу передати. От вона просто пахне. А мені не пахне. Ну не пахне, буде пахнути, не пахне. Візьмете шампанське, поки що ти таке, ти мала ті гості до когось з ним. Підеш, люди думають, що Петра. Що це, підожди, це що воно? Це спілочка гей для ванни, це солька для ванни. Кстати, дівчатки, багато хто писав, що приходять до вас в магазин. Дівчатки, дивіться, по-перше, тут ціни дійсно хороші і качество товару тут дуже-дуже хороше. Дивіться, оце пшикалку, я коли пшикала на руки, я, Наташа, я опомилася, я утром встала, дівчатки, воно я ще пахла. Я вам говорю чесно. По-перше, багато дуже отзывів, це дуже немаловажно. Дівчатки писали, ми знаємо цей магазин. І сказали мені оту шампунь, що я хотіла, сказали вона, що дуже крута. Ну, поки вона в мене є, я її не брала. Ну, я візьму, я вам на собі спробую. Дівчатки, тут дуже великий вибір всієї косметики. Не то, що ось ви прийшли і просто від себе не ушли. Духи, розчоски, дуже великий вибір косметики, блісків. І одним словом, мені що подобається, знаєте що? Що дуже багато хороших відзивів. Правда, ніхто ще не сказав. І ви не думаєте, що якщо він магазин на привозі, то тут не можна купити нічого хорошого. Дівчатки, номер магазину у нас... Б-26, Привозна вулиця. Привозна, між магазинами, двома віолетами. Прийшли, одну дівчинку ви бачили, другу красавицю ви бачили і пішли. Я конфети, ти, це у нас конфетки ага. Теж полюбляють. Да? Що таке, а ну давай пшикай. Попробуйте. Леся, бери, надухайся. Надурняйся. Да, бери, надухайся. Бери, надухайся. Бери усіма. Надухайся, іди. Намастися блискучкою. Ось, кстати, а ну візьми, пшикни на руку, Лесь. А ну пшикни, я поки. Та на руку чуть-чуть, давай подивимося, як вона блискує. Що ти дивишся? Ти що, тут ганімед? Ні, то ганімед не, трошки... О, тут ще є один ганімед. А, вони не раніше? Ну, ти пшикни, дуже пахне, так? Да? Ну, я похожу день. Уходи. А ну пшикай на ручку, давай. Воно так не передає, не передає оцей цвіт. Воно блистить аж ну. У нас ще буде. Будуть ще два вида з шимером. Буде супер. Давай, Борис. Так, дивіться, дуже великі. А дивіться, ось дівчатки цілу коробку получили. Дівулі, ви ось прийшли, напшикалися. Дивіться, вони і пішли. А можна проти... Леся, бери напшикайся, дивіться, блистити. А ну покажи мені ручку. Дівчатки, ось дивіться. Ну я вам, ну дивіться. Ні, ні, стой, стой, стой. Ні, чуть-чуть є, є, а ну рукою. Боже, тебе така рука хоч би не зламати її. О, о, боже, дівчатки, ні, видно, видно, видно. Дивіться, яке сяйво. Ні, реально красиво. Ну, та що реально, я вам на собі кажу. Бачите, і пахне, да воно? Да, ні, пахне, пахне, і блистить. Дивіться, вели, що ти, надухалася всіма духами вже? А на дурняка спіймала, понімаєте, прийшла на дурняка надухатися. Дівчатки, дійсно, дуже великий вибір. Ну, ти надухалася, зараз дуже пахне. Очень-очень. Давай подивимося. А ми вам розкажемо до кінця дня. Ви получили, дівчатки, я зараз хочу. Давайте мені, я візьму. Дівчатки, тут дивіться, є новинка шампунь для росту і падіння. У мене дуже рідкий волос. Дивіться, я її візьму. 290 гривень, і я її на собі попробую. Значить, дивіться, для росту і для випадіння. Ну, так як я від випадіння, так. Да. Дивіться, тут дуже великий вибір шампунів і бальзамів. І, кстати, я вам хочу сказати, що, ну, чесно, я б до вас не прийшла, щоб я не була на вас наслышана. Но ще мені дуже подобається, що дівчатки пишуть дуже хороші відзиви. Дійсно, ні одного плохого не було. Так що, дівчатки, магазин знаходиться на привозі між двома віолетами, номер магазину. Б-26. Привозна. Дивіться, от 290 гривень я беру цю шампунку. Вона, виходить, йде для росту, це що мені треба.
і проти відпадіння. Так, що ж ви кажете? З розмарином дуже хороша на літо. Що значить? З розмарінчиком на літо вона хорошо живить волосся, як такий охолоджуючий ефект іде. Кажуть, що на літо це супер. Ну, я оцю, дівчатки, я оцю 290 гривень беру, я вам просто, ну, понятно, що за день, за два воно не буде, я вам все скажу. Одним словом, дуже великий. Що ви там нюхаєте? Що пахне, Леся, пахне це? А ця на руці пахне? Дуже пахне. Дуже, так? Автозагар. Походьте до мене сюди. Проходимо. Борис, надержи телефон. Ксюша, відходьте. Ксюша, відходьте. У нас... А що ти камеру витирала? Ну, тому що на муку. Добрий день. Добрий день. А з кривого у вас ніби дуже приємно. Да? А ви ж не стісняєтесь камеру? Стісняюсь. Чого? Не надо. Доня, сфотографуй нас. Доня, сфотографуй нас, Доня. Давай, фотографуй нас. Гарненькі? Так. Ми гарненькі? Схожі. Да.